Ніна Петрівна, шановні колеги, ви питаєте, для чого політика? Я відповім вам, для чого політика. Тому що коли виводять в офшорах, реєструють компанії, коли не платять податки, то це означає, що немає до бюджету коштів, немає дитячих садків, немає шкіл, немає доріг, немає пенсії, заробітних плат. От до чого тут політика. І коли увесь світ сьогодні розслідує офшорний скандал, єдина країна, яка відмовляється розслідувати, це Україна. Хоча від України в офшорному скандалі засвітились і президент, і голова Національного банку, і цілий ряд вищих посадовців. Ми говоримо про те, що ми маємо йти до Європи. Ми радуємося тому, що нам дадуть безвізовий в'їзд. А як насчет того, що в Європі податки платять? А як насчет того, що у Європі високопосадовці, які засвітились в офшорному скандалі, у відставки пішли? А у нас ніхто ні в які відставки не йде. Більше того, Національне антикорупційне бюро і Генеральна прокуратура розказують про те, що не мають можливості розслідувати офшорні скандали за участю найвищих посадових осіб. Саме тому фракція Радикальної партії підтримує ініціативу наших колег із Батьківщини і розглянути невідкладно законопроекти, які дадуть можливість прийняти рішення про деофшоризацію. Але найкраща деофшоризація – це коли ті, хто причетні до офшорних фірм, почнуть платити податки в Україні, а не в офшорах. Тим більше, якщо вони займають найвищі посадові особи, посади, включно з президентом. Крім того, ми вважаємо, що прийняття законодавства про деофшоризацію – це одна справа, а розслідування дій високопосадовців, які в офшорах реєструють свої компанії і не платять податки, це зовсім інша справа. І саме тому ми ініціювали створення в парламенті спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорів президента, інших високопосадових осіб. І користуючись нагодою, що тут присутня Юлія Тимошенко, я звертаюся, Юлія Володимирівна, до вас і до нашої фракції дружньої Батьківщини підтримати нашу ініціативу і підписатися під проєктом постанови про розслідування офшорів президента. Тому що законодавство про офшори – це одне питання, безумовно важливе. Розслідування дій, які можуть містити ознаки несплати податків, ухилення, приховування статків, недекларування свого майна. Це зовсім інша справа, яка може навіть потягнути на процедуру імпічменту за умови, якщо буде доведено склад злочину в діях президента. Тому, на жаль, ви хочете без політики, ми б хотіли без політики. Якби в нас пенсіонери 15% з пенсії податку не платили, можна було б закрити очі на офшори президента. А коли в нас пенсіонери платять 15% податку з пенсії, коли в нас від старого, від малого до старого усі платять податки, а президент реєструє в офшорах компанії, а голова Національного банку реєструє в офшорах компанії, причому з російськими колегами, банкірами. А ми потім дивуємося, чому з України інвестори біжать, а росіяни тут працюють. Наші політв'язні сидять по російських тюрмах, а російські олігархи в Україні мільярди заробляють і виводять в офшори разом з головою Нацбанку. Тому я звертаюся, шановні колеги, члени комітету, до вас з проханням підтримати ініціативу пані Тимошенко, включити зараз до розгляду законопроекти по деофшоризації. А Юлію Володимирівну прошу фракція, щоб підписала ініційований нами проєкт постанови про створення спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорної діяльності президента України Петра Порошенка. Щиро дякую.